Волонтери не втомлюються допомагати. У штабі самооборони Тернополя продовжують виготовляти смаколики, сувеніри, проводити акції. А зараз на прохання діаспорян розпочали виготовляти віночки та прикраси для волосся. На вирішені кошти активісти закуплять необхідні речі для бійців АТО. Війна втомила українців, але, на жаль, не закінчилася. Вона виставила свої вимоги і змусила по-різному дивитися на обставини. Хтось досі живе звично, незважаючи на зміни в історії нації, а хтось, взявши рік тому на себе відповідальність, дотримується нових правил. Волонтерська місія важка і почесна. Власне, той, хто випив із цієї чаші хоч раз, не зуміє просто зупинитися, а продовжуватиме допомагати. Уже вкотре завітали у штаб самооборони Тернополя, який за рік став центром зв'язку між тилом і АТО. Щохвилини там кипить робота, аби на фронті стало хоч трішки ситніше, комфортніше і спокійніше. На сьогоднішній день ми вишиваємо, ми печемо пряники, ми будь-якими іншими способами намагаємося заробити кошти. Так? І окрім того, що робимо такі якісь гарні дорогі речі, там, наприклад, наш Роман вишиває ікону, так? Тобто я якісь картини вишиваю, то мусимо робити щось простеньке, багато і дешеве. Отак. От, я свідома, що ось такі букетики з бісеру робляться дуже швидко, але наша діаспора дуже добре їх купує. У найрізноманітніший спосіб доводиться вигадувати, щоб здобути кошти на берце, форму, зброю тощо. Українські гаманці схудли за час війни, каже жінка, і щораз складніше доводиться добувати необхідні речі. Відтак треба закочувати рукави і напрягати мізки, як заробляти гроші. Навіть діаспоряни, які активно підтримують фінансово, хочуть навзамін пам'ятний хоч маленький сувенір. Випікали смаколики, вишивали тризуби. Перед Великоднем ткали рушники. Зараз запросили віночки та невидимки в національній символіці. За кордоном такі дрібнички йдуть на ура. Вартують 1-2 долари. Потрібні дроти, потрібен бісер, потрібні півсантиметрові стрічки жовтого, блакитного і синього кольорів. Також будемо вдячні, бо зараз, можливо, завтра, можливо, ще сьогодні будемо робити заколки такі з квітів. Потрібен клей для клейових пістолетів. Якщо в когось вдома є штучні квіти, ромашки, волошки, соняшники, взагалі будь-які інші стрічки інших кольорів, будь ласка, приносьте нам. Також нам для вишиття завжди потрібні нитки. Ми приймаємо як акріл, так і ДМЦ. Окрім того, тут є ще декілька ідей з приводу акрилових ниток. Сподіваємося також попробувати і думаємо, що нам вдасться. Що ще потрібно? Вишивальна тканина в нас є білого кольору. Нам також потрібна фурнітура, ну, інші кольори маю на увазі, можуть бути. Нам також потрібна фурнітура на заколки, фурнітура, ну, біжутерна фурнітура. Роман Павлишин – колишній військовий, бізнесмен. Під час чергування в штабі самооборони навчився вишивати бісером. Якщо того вимагає ситуація, витрачати час надаремно – гріх. А розділяти роботу на жіночу чи чоловічу – смішно. Якщо втримав у руках автомат, то іголка не випаде, розмірковує волонтер. Художник Микола Кафтан під час війни розпочав розписувати казки в патріотичному дусі. Колекціонери залюбки купують. Далі розмальовував гільзи від гармат. Остання робота – гільза від танка, яку можна використовувати як горщик під вазони. Намалював тут козака. Не знаю, як воно буде використовуватись, чи просто як сувенір, чи можливо це буде як вазон для якоїсь рослини. Ну так, хто як захоче. Про те, що не забракне сили чи ідей активістам, аби убезпечити додаткову армію, не сумнівається ніхто, адже в єдності – сила. Відтак намистинка до намистинки, нитка за ниткою, штрих до штриха – це крок до великої перемоги.